син, онука старшого ранили, і в руку, і спинка. Забрали травматологію, за мною внучечок ще один, сироти, діти. Скоро забрала їх. Онуку 25, а тому 17 вчора було. Це случилось утром. Я лежала, і він лежав, кажу, синок. Ой, полетіли двері, двері злетіли прямо мені на кровать, і йому на кровать. Два вистріла, вийшло у хатах, вон пусто. Пусто, все поламано, все на полу лежить, і стекла все на світі лежить.